Свій з'їзд провела й партія «Слуга народу». На ньому оголосили прізвища кандидатів у депутати на позачергових виборах. Із промовою виступив президент Володимир Зеленський. Про що говорив, знає Даніїл Снісар. Ботанічний сад імені Гришка у Києві. Уся партійна верхівка перед початком з'їзду збирається для обговорення кандидатури народні депутати. Останнє слово у формуванні списків за президентом. Гарант неохоче спілкується з журналістами. Його супроводжує з десяток охоронців. Однак на наше запитання, чи насправді президент затверджує кандидатуру особисто, відповідь дає. Я? Я тільки викреслюю. Якщо хтось є такий небезпечний, я викреслюю. На сцені глава держави вже більш говіркий, хоча й зі шпаргалками у руках. Делегати вітають президента стоячи. Ні, сідайте. Інші часи. Так, добре, дуже дякую. Це точно моя промова? Не Петра Олексійовича? Да, точно, наша, ми готувались. Відповідальність за кнопкодавство, боротьба з олігархічними кланами в парламенті та зняття депутатської недоторканності. Так президент окреслив перші дії депутатів, які представлятимуть «Слугу народу» у Верховній Раді. Це люди, які не лише знають про проблеми України, але реально мають шляхи їх вирішення. Друге, це обличчя нашої команди з регіонів. Кожен куточок нашої батьківщини буде сьогодні представлений, буде представлений у парламенті молодими, розумними, ну не тільки молодими, різними, в душі всі молоді, розумними і порядними людьми. Третє, це люди, які потрапили до списку через інтернет-відбір. Але ми зробили тільки перший невеличкий крок. Це тільки перший раунд. Система поки що в нокдауні. Ми пропонуємо нокаут. Ми зробимо це разом, ми зробимо їх ще раз. Оголосити прізвище кандидатів виходить голова партії Дмитро Разумков. У парламент він іде за партійним списком під першим номером. Це повинна бути країна, де господар – людина над чиновником, а не чиновник над людиною. Де економіка вільна від бюрократії, перепонів, рейдерських схем, адміністративного тиску. Де Роттердам – це лише місце в Європі, місто в Європі, куди ми з вами зможемо подорожувати, а не одна з схем, яку сьогодні використовують для збагачення окремі представники так званого бізнесу. У першій п'ятірці кандидатів у народні депутати від «Слуги народу» Руслан Стефанчук, представник президента у Верховній Раді, Ірина Венедиктова, експертка з питань реформи судової системи, підприємець Давид Арахамія та Галина Янченко, експертка з питань антикорупційної політики. У двадцятці також фахівці у галузі енергетики, культури та економіки. А от остаточний список мажоритарників ще не сформований. Відомо, що їх буде 199. Ми все одно залишаємо делегатів для того, чтобы провести внутрипартийную дискуссию по коллегам, которых будем выдвигать по мажоритарным округам. К сожалению, когда начали глубоко изучать те материалы, которые были представлены, столкнулись с тем, что, несмотря на всю открытость нашей политической структуры, нам попробовали предложить отдельных мажоритарщиков, которые, мягко говоря, не соответствуют тем критериям и задачам, которые партия «Слуга народа» ставит перед собой в Верховной Раде. Щодо майбутнього складу уряду та кандидатури на прем'єрське крісло у партії поки не визначилися. Даніїл Снісар, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал «Інтер».